Який вогонь ти несеш? Який вогонь ти несеш в церкву, який ти вогонь внесеш в тілі Христовому, в церкві тій Хто ти? Який вогонь в тобі? Ми повинні задумуватися. Тому що в нашій церкви справді люди хочуть занести і вже занесли вогонь язичництва, інших релігій, виконання традицій, якихось догм. Надуманих, будемо казати, людьми, які вигідні людям, щоб угасити у вас огонь Духа Святого. Вогонь, який взагалі неможливо гасити, здавалось би, бо це ж Дух Святий. І в той же час Євангелія говорить, не огашайте Духа Святого. Значить, це можливо. Все можливо нам. Який дух в тобі? Хто в тобі? Задумайся над тим. Традиції, ритуали, поклоніння, які не робив Ісус Христос. Люди хочуть взяти цей вогонь і принести перед Бога. І потім, виконуючи всі ці ритуали, всі ці поклоніння, все цей непотріб, вони хочуть і вимагають від Бога, щоб цей вогонь їхній, який вони приносять, спрацьовував на славу Бога. Бог не прийме такого кадіння вашого, Бог не прийме цього слова, Бог не прийме того вогню, який ви взяли з чужого жертівника. І тому не приносьте чужий вогонь.